Global Game Jam — это абсолютно большая такая всемировая пульсация, родом из Калифорнии. В Україні цей хакатон проходить у 7 великих містах. Дніпро до заходу долучився вперше і за кількістю учасників перевершив навіть столицю. У нас 14 повних команд, учасників 60+. Усі охочі заздалегідь пройшли подвійну реєстрацію – на каліфорнійському та українському сайтах. Далі їх розбили на команди по п'ятеро. Все починається з програміста, як основних робочих рук. Додається геймдизайнер, 2D-артисти, 3D-артисти, аніматори. Ви збираєте команду, приходите, вам озвучують тему. Наприклад, тема цього року – це відновлення. І ви на цю тему придумуєте ігру. Всі повинні якось цю тему по-своєму осознати і розкрити. У многих игры астросоциальные, да, на тему восстановления семьи, утрачених воспоминаний или разбитых отношений. Але айтішники Дніпра звернулися і до тем екологічних. Мы достигли уже технического прогресса настолько, что забыли о самом главном – сохранить природу. И мы играем роль инженера-ремонтника и сохраняем жизнь последнему великому древу, которое является и величайшим источником кислорода, и фауны, и флоры. На створення повноцінної гри, кажуть учасники, зазвичай іде до півроку. Але правила хакатону змушують вкластися у 48 годин. По 6 годин точно спав. По 6. Ну, це я за себе говорю. Сьогодні не спав. Тобто я от вже 24 години пишу код без перерыву практично. Ростислав із командою створили гру для планшета. Происходит взрыв в муравейнике, и вам нужно собирать запчасти, собирать веточки, еду и сделать так, чтобы муравейник ваш восстановился. Прокладываем путь к какой-то еде или водичке, например, для питания. Вот. По ней проходят муравьи и тащат это все обратно в домик. Со временем у нас муравейник расширяется и увеличивается. Еда, вода, допустим, когда не заканчивается, у нас заканчивается здоровье. И если закончится вода и еда, то мы проиграем и все, мы не сможем отстроить муравейник. Да, игра на время. Игра на время. Серед команд траплялися і такі, що втомилися від гаджетів і взялися за розробку настільних ігор. У нас настільна гра, суть якої першим прокласти водопровід від будинків, зруйнованих землетрусом, до центрального крану. Суть гри – від крайніх точок добратися до центрального крану. Використовуються наступні карти. Наприклад, це каміння. Каміння загороджує шлях для просування водопровіду. Каміння або будь-який об'єкт, це може бути і труба, можна прибрати з карти карточкою бомба. У підсумку перше місце у Дніпрі посіла головоломка, яка відновлює спогади персонажа. Друге місце дісталося ремонтникам віртуального готелю, а третє – розробникам дитячої гри. Відтепер у нашому місті хакатон Global Game Jam планують проводити щороку. Юлія Бублик, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.